Збірник демократичних ідеалів у Кропивницькому відзначили 27-му річницю ухвалення Конституції України. Урочистості з нагоди державного свята відбулися на площі біля Центрально-Українського державного університету. Долучилися до них кількасот людей – військові, волонтери, громадські активісти і студентська молодь. Увібравшись у національну символіку, учасники заходу поклали квіти до пам'ятника першому голові уряду УНР Володимирові Винниченку. А тоді гуртом заспівали українського славня. Після чого державними відзнаками за оборону України нагородили військовослужбовців та родини загиблих захисників. Учасники урочистостей переконані, прийняття Конституції дало поштовх для розбудови громадянського суспільства в Україні, де головну роль відіграє закон. А всі права, свободи та обов'язки, прописані в цьому документі, ніким не повинні ставитись під сумнів. Для мене це документ, який містить у собі наші цінності, наші принципи, наші ідеали, до яких ми йдемо. Тобто це був визнаний такий демократичний документ, який показує, що український народ, він має усі права і свободи тієї людини, і до яких може дотримуватися і жити по цим законам. Конституція України захищає права та свободи людини. Це той документ, це те, з чим людина народжується, і те, з чим вона живе і помирає. Це ще одна сходинка до того, щоб показати всьому світу, що ми є незалежні, що ми українці – це окремий народ, повноцінний, який зараз відвоює свою свободу. В першу чергу ми захищаємо землю нашу. А земля наша йде, як би сказати, під законом цього документа. Тому автоматично ми її захищаємо. Більше там не міняти, нічого не треба.